І ще одна смертельна аварія трапилася сьогодні вночі в селі Косино Мукачівського району. 29-річний місцевий житель, який керував автомобілем, перебував під дією наркотиків, через що не впорався з керуванням і вилетів з дороги в кювет. Внаслідок аварії загинула 17-річна пасажирка Volkswagen. Ще одну 16-річну дівчину було госпіталізовано з різними травмами до лікарні. Сам водій, а також ще один 18-річний пасажир не постраждали. Кермувальника транспортного засобу освідчили. Встановлено, що за кермом він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років.